7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі минулої доби бойовики 13 разів порушили режим тиші. Атакували із заборонених мінометів та артилерії, а ще із гранатометів різних систем, стрілецької зброї та БМП. Під вогонь окупантів потрапили оборонці Талаківки, Травневого, Кримського, Оріхового, Золотого 4, Попасної, Новозванівки та Луганського. Постійні обстріли на Донбасі тримають у напруженні і військових, і цивільних, а надто дітей. Як живе малече у воєнних умовах, бачив Ігор Левинок. Ось подивіться, будь ласка, ось на цю картинку. Бачите, тут такі незнайомі предмети. Так? Ранок, Станично-Луганський дитячий садок номер 1. Заняття для дошкільнят за окремою програмою. Таким не клопочуться педагоги мирної України, і подібне навряд чи розповідатимуть п'ятирічні вихованці звичайного дитсадка. Очі дуже далеко уходять, а то можуть цілуватися здоров'я, да? Діти війни, ці малюки народилися у 2014-15 роках, коли за Станицю Луганську точилися запеклі бої. Зараз стихло, утім дістатися до бомбосховища працівники закладу можуть наосліп. Це потрібно. Ми не знаємо, що може бути кожної секунди, тому що ми тут поряд. І ми знаємо, як це було. І хоча великі обстріли із застосуванням артилерії в районі Станиці Луганської припинилися ще у 15-му році, про війну тут не забувають. У дитячому садочку за усіма нормами облаштоване бомбосховище, і при небезпеці персонал закладу має в терміновому порядку сховати дітей тут. Вода, ковдри, медикаменти – усе на місці. І цим регулярно допомагає Червоний Хрест. До початку бойових дій садок відвідували майже 300 малят, нині 108. У приміщенні ясел навчаються ще й учні 2-ї Станично-Луганської школи, яку ворог розбомбив 2014-го. Навчання відбувається тільки українською. Навіть ясельна група у нас україномовна вже як 2 роки. Чому? Тому що було проведено батьківські збори і було надано так, ну давайте проголосуємо. Навчати вже зараз з ясел. Всі проголосували так. Від квітня 2015-го дошкільний заклад не припиняв працювати жодного дня. Чимало дітей сюди привозять із навколишніх сіл. Та попри відносну тишу, життя тут однаково за межею миру. І це помітно. Щити на вікнах, плакати на стінах і кулеметні черги ночами. З Луганської області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал «Інтер». На Прикарпатті руйнується майже нова школа. Будівля уражена грибком, всюди пліснява, і від цього діти масово хворіють. Подробиці дізналася Жанна Дудчак. Стіни першого поверху Солотвинської школи вкриті цвіллю. Грибовище й у підвалі. Бачите, до 4 см грибок на стіні. Так от бачите, пішов по стіні. Повністю. Усе через надмірну вологість. Вода в підвалі школи стоїть цілий рік. Пробували відкачувати, та вона знову прибуває. Коли прибудувалася нова школа, зовсім не було закладено навіть копійки на водовідведення. В результаті в нас тут якби високий рівень цих поверхневих стічних вод. І в результаті, коли паде дощ, то в підвалі до колін вода. 2 сини Марії навчаються в цій школі. Жінка каже, діти часто хворіють через грибок та надмірну сирість. Температуру дитина мала 5 днів, капалася в лікарні, 40 температур, не могли нічим збити, респіраторне захворювання. Школу у Солотвині будували більше як 20 років. Відкрили 2006-го. Стрічку перерізав сам президент. Утім, один із 3 корпусів навчального закладу не здали в експлуатацію й досі. Це є їдальня, спортивний зал, актовий, в якому ми знаходимося, і бібліотека. Подивіться на саму стелю, на стіни, це вже нищиться, якщо років 2, максимум 3, і воно пропаде повністю весь спортзал, який ще не запущений. Гроші на дренажну систему чиновники пообіцяли виділити з екологічних коштів у березні. Щодо завершення 3-го корпусу, ясності немає. Торік облдержадміністрація запевнила батьків, що необхідні 15 мільйонів гривень попросять у фонду державного розвитку. Заявниками проєктів виступають місцеві органи влади, тобто райони,
об'єднані територіальні громади, сільські ради. Вони мали до нас звернутися, ніхто так і не звертався. У районі пояснюють, спочатку треба, щоб замовник будівництва відкоригував проєкт кошторисної документації. Замовником будівництва виступав департамент будівництва, який зараз перебуває в стадії ліквідації. Не визначено подальшого замовника будівництва. І немає коштів. 300 тисяч коригування обійдеться проєкту кошторисної документації. Батьки вже заявили, якщо ситуація не зрушить із місця, то з вересня до школи дітей не пустять. Тим часом район і область продовжують вирішувати, хто за що відповідає, а дирекція школи – шукати гроші. Жан Дучек, Зноя Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Брюсель у пошуках грошей. Там провалом завершився терміновий саміт ЄС, на якому учасники обговорювали фінансовий план на найближчі 7 років. Чому країни не можуть дійти згоди? І як перерозподіл коштів у Євросоюзі може вплинути на Україну? Ірина Іванова розкаже. Туманні перспективи без туманного Альбіону. Чергову фінансову семирічку на 2021-2027 роки країни ЄС уперше планують без участі Великої Британії. Лондон посідав друге після Берліна місце серед держав, які надають у скарбницю ЄС найбільше коштів. Але через Брекзит бюджет Євросоюзу недоотримає близько 75 мільярдів євро. Закрити цю діру вирішили збільшенням внесків від інших учасників Євросоюзу, щоб сумарно отримати понад трильйон євро на весь семирічний цикл. Наскільки більше країни мають вносити, не домовилися. І це лише одна з розбіжностей, які виникли під час обговорення проєкту бюджету. Чимало питань щодо розподілу коштів. Трохи менше дотацій сільському господарству. Проти цього пункту Франція. А ще регіонам, які відстають у розвитку, що не влаштовує Польщу, Угорщину, Ірландію та Грецію. У Варшави та Будапешта є ще один привід протестувати. Проєкт передбачає скасування дотацій тим країнам, які порушують основні правові норми ЄС. При цьому більше витрачати планують на оборону, розвиток інновацій, контроль над міграцією та збереження екології. За два дні саміту в Брюсселі учасникам не вдалося дійти згоди. На жаль, ми побачили, що неможливо досягти взаєморозуміння. Нам треба більше часу. Бюджет Євросоюзу – дуже складна тема, яка передбачає непрості переговори, особливо після Брекзиту. Навіть не хочеться вдаватися до дрібниць. Просто розбіжності надто разючі. Домовитися не вдалося. Тому будемо працювати далі. Тож доведеться збиратися знову. І, можливо, не один раз. Проєкт попередньої семирічки за досить спокійних умов обговорювали на двох самітах. Дати наступного зібрання поки що не оголошують. Перерозподіл коштів у бюджеті ЄС може зачепити і Україну. За 5 років із 2014 по 2019 Київ отримав 15 мільярдів євро у вигляді грантів та позик. Про скасування допомоги третім країнам не йдеться. Втім, якщо до кінця цього року ЄС не домовиться про наступну семирічку, програми підтримки доведеться призупинити. Ірина Іванова, Євгеній Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Перу нищівні повені. Там саме в розпалі сезон дощів через рясні опади місцеві річки вийшли з берегів. У місті Такна на півдні країни внаслідок паводків і зсувів ґрунту загинуло 4 людини, пошкоджені зо 300 будинків. Там, де вода спала, місцеві жителі взялися відкопувати з багнюка автівки і розбирати завали на подвір'ях. Заливає і сусідню Болівію. Вулиці міста Кочабамба опинилися під шаром каменів і бруду. Тамтешні річки повиходили з берегів через сильні зливи. Вулицями ринули потужні потоки. Велика вода підтопила кілька десятків будинків. Наразі наслідки негоди ліквідують екстрені служби. Подивитися на темпи виконання робіт особисто приїхала виконувачка обов'язків президента країни Жаніна Нієс. Сезон дощів в регіоні триватиме до квітня. Ну і поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.